Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». І тема наша – русинські традиції. З вами я, журналістка Олена Копинець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, день Божий всім! Чекаємо усі святий вечір 24 децембра по-старому і 6 януара по-новому. Традиційно усі пилуються доми до родини, до родичів. Які основні правила вести святу вечерю із 12 стравами і що ще важливе треба знати? Святий вечір – чудесна, благословенна сімейна родинна трапеза. Современному чоловіку, який відбитий від сім'ї, від колектива, котрий не має добрих вірних друзів, для нього такі трапези не інтересні. Для наших людей, древніх карпаторусинів, родина – одно з драгоценніших, що є сім'я, а діти, котрі зав'язані роботами, це треба за границю піти на роботу, це далеко в путь, но на святий вечір біжать усі дому, увидіти нянька і мамку, пообщатися, походити по дворові, десь ходив із дитинства, і так само сісти за стіл і по числу апостолів, як називають наші традиції, кладуться на стіл 12 страв. Подкреслюю, постних страв. Бо на святий вечір закінчується рождественський пост, но уже вночі. А у півночі із 6 на 7, або по-старому з 24 на 25, служимо уночі першу рождественську літургію і вже після неї розговляємося, тобто кушаємо вже пищу, котру ми приготовили собі. І так, Рождество Христово предваряється святим вечором. Уже в многих селах уже на святий вечір з вечора починають колядувати. І так, діточки ходять по селові з вертепом. Там всякі различні інтересні традиції у кожного села свої. Но важно, що сім'я мала у древності знати мінімум 20-30 колядок із кожної колядки, хоч би по 5, по 7 куплетів. Не так, як нині інтелігенція не знає колядувати, як знає та один куплет і тося зоб'ють, і не помнять. Іменно, де би ти не був, який би ти не був великий начальник, іди домів на святу вечерю, послухати, чути голос мами, нянька, а коли вже спочили, то просто прийти в той дом, де коли ти став на ноги свої, і там почувствуй, як важно, що ти член тої великої християнської родини. Ну, а само Рождество уже велика слава. У нас в Ужгороді перший день великі служби зночі, потім на пізня служба, а на другий день архієрейська служба. Ужгород празднує, Закарпаття, історична Карпатська Русь, празднує уже з древні красиві коляди. Такої краси, на мою думку, не є ніде в світі. Це просто унікально є. І бо ми, русини, іздревле маємо традицію не просто бути православними, а отстояти православ'я перед лицем Австро-Венгрії, перед лицем тогдашніх європейських, навіть чеських демократій приходилося сопротивлятися, добиватися свого права на православ'я. І уєдно також такий подвиг несуть наші браття серби, чорногорці, котрі держать віри православної. Іменно вони, низька теж такі ж, мабуть, напасти у Сербії і Чорногорії, як і ми у нашій державі, де держава питалася забрати від людей храми та перейти кому хоче. Ми розуміємо, що вже таке було. Так колись вводилася унія, і всі такі православні перві дерев'яні наші красиві храми, тисячі храмів передавалися уніятам, пізніше їх Марія Терезія назве греко-католики. Сьогодні ми ісходимо із даної ситуації.
більша часть русинів православні, менша часть уніяти, греко-католики, но ми покликані, будучи в'єдні у традиції русинській, в єдних колядах, єдин наш язик живий русинський, маємо ото держатися традиційно. Кожний де хоче, щоб не було насилля. Бо хтось вже хотів оприділити у православ'ї, став православний, невзирає на які погрози всеосвітніх мудреців. Хто хоче бути греко-католиком, теж має свободу вибору, а тому більше не стоїть думати про якісь конфлікти, лучше нам, уєдно русинам различних конфесій, релігій, держатися і не лише держатися, і примножати наші русинські традиції святого вечора коляди. Основний акцент на святій вечорі починається з молитви «Отче наш», вся сім'я молиться, співається много літа, глава сімейства поздоровляє всіх із наступаючим Рождеством Христовим, сідають, приймають трапезу і колядують. Сердечно вітаю всіх наших телеглядачів, наших братів-русинів з Різдвом Христовим, святим вечором і з Новим роком по нашому церковному календарю і з завершаючим праздником святих водощів, святого Богоявлення. Дай Бог дасть, щоб ми всі були мудрі і благословенні, добре держалися своїх русинських традицій, бо в них наше життя, в них душа і серце, і весь наш дух захватить тот праздник, щоб потім на цілий рік ми чувствували у тому, що звідки ми, хто ми. Може бути, ми русини, як ми кажемо, ми не ми ліпші від других, ми просто інакші. У нас є своя традиція, свій язик, культура, богослуження, церковні гласи. У церкві співаємо оригінальні, неповторимі у світі. Нігде такого не є. А то означає, що, як і нині кажемо, завершаємо нашу передачу словами, закликаємо всіх не лінуватися, на святий вечір бути вдома, на колядах бути активними і в всіх праздниках прийняти участь, щоб йти на землі, бути дітьми Божими, но у вічності наслідниками Царства Небесного. На цьому завершається передача «Живий русинський язик». Будьте здорові! І з Богом святим!